Нічка нова річка, гарна нічка нова річка, на чудовій зимі. Нічка нова річка, поміркуйте на самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки, і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12-й годині похитнеться стрикоскік, і ми всі за мить єдино підростемо на цілий рік. Ми хотіли би поздравити Геннадія Адольфовича з Новим годом, пожелати йому много-много здоров'я. Говорять, у нього родився внук в цьому році, а в год лошаді ми хочемо, щоб у нього ще й внучка була, так як у нього 3 сина, і кожен год, щоб у нього було по внуку чи внучці. І також ми хочемо пожелати Михайлу Марковичу здоров'я теж. І велике дякую за це удовольствие. І відмічати ми будемо на площаді. Возле этой красивой елки. Всем здоровья, всем-всем. И самое главное, мира. Ну, в мене в родині вважається Новий рік – це сімейне свято таке, на якому тільки родина присутня і лише близькі люди. Ми збираємося всі разом і святкуємо, зустрічаємо ще з маличку, коли я була дуже маленькою, ще, можливо, 2 роки. Ми завжди зустрічали Новий рік, батьки завжди нас як будили і ми зустрічали разом. Я б хотіла привітати всіх своїх одногрупників, звичайно, вони в мене всі дуже хороші. Особливо хочу привітати Деди Кріту, я її дуже люблю, вона найкраща тут, я вважаю, в Харкові. А з викладачів, звичайно, Аеліту Миколаївну Соловйову, Баранік Єлену Борисовну і Логінову Тетяну Олександрівну. З Новим роком вас! Я бажаю вам всього найкращого в новому році. Мама, папа, Настя, моя сестричка, поздравляю вас з Новим годом. А ще кого б ти хотіла? Може, ну, у мене є 3 тьоті, які живуть в Пітері. Валя, Алла і Нінюшка, поздравляю вас з Новим годом. Я люблю Новий рік, ёлку, коли наряжають. А що тобі найбільше подобається в Новому році? Новому році, що Дід Мороз, Снігурочка приходять і подарки дають. А який ти подарок хочеш отримати от цього року? Я хочу Play-Doh Plus, це фабрика тістечок. З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо. І усім подарунки для усіх. О Боже, мій дорогенький, до тебе я ручки зношу, для мами, для тата, здоров'ячка прошу, для діда, для баби, для всієї родини. Послухай, мій Боже, малої дитини. А подарунки на Новий рік якісь чекаєш? Так. Які? Інтерактивну кошечку і 2 диска. Як тебе звати? Майя? Майя, а ти знаєш стишки про Новий год? Вона була. Спасибо. Хорошего Нового года.